У Європі триває полювання на нелегалів у холодильниках. 12 людей виявила поліція Бельгії у рефрижераторі. Правоохоронців викликав водій фури, він почув підозрілі звуки у причепі під час стоянки. Поліцейські оглянули автівку та знайшли людей, що ховалися між ящиками з овочами. Попри низьку температуру, ніхто з мігрантів не постраждав. Пізніше з'ясували, це були вихідці із Сирії та Судану. Наразі поліція з'ясовує, як вони опинились у вантажівці.